Перше моє питання до вас. Ми зараз переживаємо такий період вже довготривалої соціальної дистанції. Як ви справляєтеся з цим періодом? Як він вам? Мені подобається цей період, тому що це період насправді якогось такого переосмислення, коли ми всі зупинилися і нарешті змогли зрозуміти декілька речей, що насправді в нас не було часу лише на те, чого ми не хотіли. Ми можемо зупинитися і зрозуміти, куди ми хочемо йти далі, заради чого і чого ми хочемо. Звичайно, нам не вистачає друзів, кафе, спілкування, але разом з тим це час для себе. Зрозуміти, куди ти йдеш, чого прагнеш, чого ти хочеш. І я насправді вдячна Всесвіту за цей час, тому що у мене відбулося дуже багато переосмислень, як особистісних, так і в плані родини, дітей, своєї кар'єри і взагалі якихось життєвих цінностей. Як вам із спілкуванням з людьми? Чи вам вистачає зараз цього? Чи хочеться когось обійняти більше, ніж зазвичай? Я взагалі екстраверт. І я намагаюся для себе влаштовувати десь якісь зустрічі. Навіть бізнес-зустрічі я придумала, я спочатку не розуміла, де можуть бути ці локації для цих зустрічей. Я придумала, що це можуть бути заправки, і там можна взяти каву насправді. І вийдіть, будь ласка, звідси. Дякую. Що це може так? Давай почнемо спочатку. Ви ж будете монтувати. Ні, ми будемо повне інтерв'ю викладати. Окей, хорошо. Добре. Я, значить, знайшла, придумала, що це можуть бути заправки, там можна взяти каву і зробити якусь бізнес-зустріч, тому що перші 2-3 тижні я десь плюс-мінус завмерла, і я не розуміла, куди рухатися, у мене десь внутрішнє було таке почуття, що моє завдання вижити, зберегти здоров'я своєї родини, своїх дітей. Але потім в якийсь момент я зрозуміла, адаптувалася і зрозуміла, що треба рухатися далі набагато швидше і рухатися туди, куди хоче твоя душа. Тому я почала організовувати якісь невеличкі зустрічі на заправках, їздити, придумувати для себе завдання. Звісно, хочеться обійняти. Обійняти хочеться маму. Маму, яка я дуже переживаю за її здоров'я, за неї, але і я до неї не їду. Я можу її новою поштою щось надіслати або покласти гроші на картку, але хочеться її обійняти, бо в цьому є дійсно потреба. І набагато частіше хочеться обіймати тих, хто поруч, своїх дітей. З якого віку ви себе пам'ятаєте? З якого віку я себе пам'ятаю? Я думаю, що це був десь рік, більше або менше року, і я чітко пам'ятаю просто перший спогад, коли я їду в колясці, мене везе мама, і я бачу, як асфальт біжить туди під коляску, і я спостерігаю, і для мене було це досить цікаво, і я от чітко це пам'ятаю. А далі якісь уривки просто яскраві з дитинства. Який у вас найприємніший спогад з дитинства? Найприємніший? Певно, коли ми поїхали на дачу, це був будинок моєї прабабусі і прадідуся, ми так називали дача. І коли збиралася вся родина, ми саджали картоплю, накривали стіл в селі, у дворі. І це було якось так для мене, міської дівчинки, якесь таке вау, тому що ми жарили картоплю на вогні, якийсь салат, там редиска, огірки. Це було все дуже просто, але оце таке відчуття, коли ти бачиш поле, город, коли ти бачиш село, і коли вся родина, і всі посміхаються, і всі веселі, це одні з найприємніших спогадів, напевно, що з мого дитинства. Тому що для мене це було якесь таке дуже круте відчуття, коли
всі разом це приїздили моєї бабусі, брати, сестри, їхні діти, і коли всі поруч і просто сидять, їдять і веселяться. Ось якась така штука. А який у вас найнеприємніший спогад? Теж дитинство. Найнеприємніший? Найнеприємніший. Зараз я подумаю. Я виросла без тата, і я чітко пам'ятаю якусь таку штуку, що це був двір. Коли ми коли вечір, і ми гралися з моїми друзями м'ячами, кидали м'яч об стіну, і ввечері всі батьки йшли з роботи. І я пам'ятаю чітко, коли йдуть батьки, татусі, і всі діти біжать до них, і беруть їх за руку, і вони йдуть додому. І я розумію, що в мене немає до кого йти, і, ну, типу, мама дома, і що мій тато не прийде. Це, мабуть, був перший такий мій спогад, коли я зрозуміла, що в мене немає тата, і коли мені його захотілося. Але я не скажу, що це неприємний. Це просто якийсь такий був, як інсайт з дитинства, да? Але він, напевно, що був болючий, тому що я пам'ятаю його досі. Як ви думаєте, а важливо забувати щось таке от неприємне? Ну, я думаю, що наша психологія так влаштована, що особливо в дитинстві ми забуваємо всі неприємні штуки. І ми пам'ятаємо лише красиві моменти. І це так завжди в будь-яких стосунках, в будь-чому. Коли минає час, людина хоче пам'ятати лише якісь позитивні моменти, а не негативні. А от якщо обирати, як ви думаєте, вміння забувати, це все-таки більше рятує життя чи більше нищить його? Чекай, будь ласка. Вийдіть, будь ласка, обоє. Ви мене дратуєте дуже сильно. Будь ласка. Льоша, забери собаку і вийди. Добре? Давай, вийди, будь ласка, дякую. Ви мене просто вибачте, будь ласка, у мене тут мені ходять. Андрійчику, закрий двері. Дякую. Окей, ще раз давай питання спочатку. Як ви вважаєте, вміння забувати більше рятує життя чи все-таки нищить його? Я думаю, рятує. Чому? Тому що ти забуваєш неприємне, ти налаштовуєшся на позитив, і ти йдеш далі. І ти знаходиш в себе сили спиратися на позитивні моменти з минулого і розуміти, що тобі щось вдалося в минулому все-таки класне. І якщо тобі вдалося це в минулому, то далі на тебе теж чекає якісь перемоги. Ви родом із Києва? Ні. А звідки ви родом? Я родом з Новограда-Волинського. Це Житомирська область. У вас там дідусь з бабусею були? Ну, я там виросла. У вас там родина, ага. Ну, я там виросла, ну, до 18 років, поки не вступила в Київ в університет. А коли ви вступили? 2001. Ви пам'ятаєте, як ви перебиралися в Київ? Звичайно. Вам тут хтось допоміг з облаштуванням, з тим, як адаптуватися до Києва? Була якась людина? Ні, нікого не було. Ну, типу, ну як, ти вступаєш, я пам'ятаю, що мене мама привезла до гуртожитку, а ми лишили речі, вона переночувала і наступного дня поїхала. Залишила якийсь там набір продуктів і залишила мені, ну, гроші, які я витратила, які на тиждень залишила, я витратила за 2 дні. Часто приїжджаєте до мами? Я маму перевезла ближче сюди, під Київ, для того, щоб вона була ближче до мене. Але я, коли в мене є змога, я приїжджаю і заїжджаю, тому що моє місто знаходиться по трасі, як їхати до Львова, і
коли я їду або за кордон на машині, або у Львів, то я обов'язково заїжджаю в своє рідне місто. І, наприклад, минулого року я заїхала просто так, і я зайшла в під'їзд, де ми жили, тому що ми ту квартиру продали, і в нас була квартира на першому поверсі, зараз там знаходиться ломбард. До того часу там був якийсь магазин, де продавали тканини. І так вийшло, що двері з під'їзду, коли заходиш, вони вже замуровані, тому що є вхід з вулиці. До моєї квартири, тобто її перелаштували. І я просто сиділа в цьому під'їзді і плакала, тому що я зрозуміла, що ну, якби двері в минуле закриті. А що для вас символізує минуле? Що таке минуле? Так, що для вас символізує минуле? Ну, ти сказала, що двері в нього закриті. Це щось хороше, це щось погане? Ну, минуле – це те, що, я не знаю, це якісь класні спогади, це досвід, це те, що мені дало бути тим, ким я є зараз. Це є наше минуле. Тому що ну, без минулого в нас не буде ні сьогодні, ні майбутнього. Вам колись розповідали в родині історії, пов'язані з вашими попередніми поколіннями? Дідуся, бабусь, прабабуся? Звичайно. Ну, по-перше, я вважаю, що мій дідусь, це моєї бабусі брат, він зробив просто геніальну штуку, тому що він свого часу знайшов час і можливість і дослідив своє прізвище у всіх церковних книгах нашого регіону до 16 століття, якщо я не помиляюся, своєго прізвища. Тому що він шукав своє коріння. Ось, і принаймні прізвище я точно знаю. Ну, типу, по прізвищу моєї бабусі і його прізвищу в мене є ця книга. Мені бабуся розповідала про свою бабусю і про свою маму. Про братів, про сестер вони мені розповідали, так. Бабуся розлучилася з дідусем. Але я зараз спілкуюся з моєї мами, сводною сестрою, тобто моєю тьотею. І вона мені розповідала про їх рід, вони, хто вони, що вони, як. У мене дуже цікава історія, тому що мама теж розлучилася з татом. І я з татом взагалі не спілкувалася все життя, я його не знаю. Ну, типу як? Я знаю, як він виглядає, тому що є Фейсбук, да? Але я знайшла в собі якби, якісь сили, і в мене було таке шалене бажання, і я почала спілкуватися з його мамою, тобто своєю бабусею не так давно, декілька років назад, і з усією його родиною, тому що для мене це важливо. Я вважаю... Що? Але не з батьком, так? Ні, не з батьком. Ні. В нього є друга родина, він живе не тут, він живе взагалі в Америці. І ну, якби я через його рідню намагалася типу, сказати, що я не проти з ним поспілкуватися, але він не виявив такого бажання, ну окей. Ось. Але я дуже щаслива, що я почала спілкуватися, скажімо так, з його родичами і зі своєю бабусею, зі своєю тіткою, тому що я вважаю, що наш рід і що наші, ми маємо знати наш рід, дивитися туди в глибину, і це наші крила, які нам, це наша підтримка для якихось наших нових звершень. От ви говорите, розповідаєте про родину, вона у вас досить велика. Є у вас якісь ритуали, пов'язані з пам'яттю в родині? Як ви продовжуєте пам'ять про певну людину в вашій родині? Якими способами? Ви знаєте, в нас немає якихось таких ритуалів, я не буду придумувати про це. А максимум, я думаю, що це просто передається, коли є родинні свята. І коли сидять за столом всі там і діти, і коли найстарша людина розповідає якісь історії.
хочеш ти цього чи не хочеш, ти все рівно воно в тебе відкладається в твоїй пам'яті, тому що це дуже важливо. І, наприклад, я так знаю якісь історії, які розповідала моя бабуся зі своїм братом, коли ми збиралися на Великдень, так, щоразу. Я їх пам'ятаю, і те, що... Я думаю, що це просто передається із уст в уста, хоча я поробила фотокопії всіх фотографій, і я не знаю, в мене є в планах зробити, знаєш, я бачила дуже класну таку штуку, така фоторамка, вона геть так стає, вона така величезна, і туди всі ці фотки можна... поставити, зробити, підписати або зробити родинне якесь дерево, якусь таку штуку. Але в мене руки ще до цього не дійшли, якщо чесно. А у вашій родині є якісь історії, пов'язані з Другою світовою? Ну, звичайно. Звичайно, у нас купа історій. Одна з найцікавіших історій – це як моя бабуся рятувала свого маленького братика. Їй на той час було 11 років, а він лише народився, він народився в квітні, а війна почалася, ну, типу, вже на території України, це ж червень був, і вона дуже чітко пам'ятає, і всі знають в родині, що це вона врятувала там Мітю або Діму, да, Дмитра, тому що коли йшли німці, бабуся була на городі, а вони були самі вдома з малим, і вона його взяла, ну, вона почула, що йдуть німці, всі почали тікати, і вона взяла його на руки і побігла десь, де був ліс, де були кущі. Але вона розуміла, що він буде плакати, і завдяки тому, що вона взяла якусь як марлічка, а туди поклала хлібчики, вона давала йому сосати, тому що, ну, мама була далеко, вона ж малесенька. Вони пересиділи в кущах до вечора, і вона прибігла з ним додому. Вона казала, що ті, хто не врятувалися, ті діти, які малесенькі плакали, ну такі, ну, новонароджені, і просто німці їх брали на штирі і викидали в вогонь. І, ну, типу, всі в родині знають, що це Марія врятувала Дмитра. Ну, якась це така одна історія. Друга історія була про те, як бабуся переховувалася, їх було троє дітей в родині, як вони переховувалися постійно в лісах від німців, і вони намагалися, ну, типу, німці наступали, вони відходили, потім вони вже якось повернулися. А є одна дуже класна історія від бабусі, теж моєї Маші. Дід був голова колгоспу. І його забрали німці будувати дороги. І бабуся носила йому їсти, тому що бабушка Василина і її мама боялися йти. Я не знаю, чого. Може, чи тому що маленький був, чи тому що жінка, я не знаю. І ходила її старша сестра Настя, або ходила Маша, ну, моя бабуся. І бабушка пам'ятає, що вона приносила їсти, а вона мені розповідала, що в неї було дуже довге біле товсте волосся і два таких, дві коси. І один німець підійшов, який охороняв тих, хто будував дороги, до неї, взяв її на ручки і дав їй гармошку. І почав плакати і казати, що... ну, типу, я не знаю, як їм казати, він вже німецькою говорив, але бабуся каже... Вона це знає і пам'ятає, що чи вона зрозуміла, чи хтось її переклав, я вже, ну, от, чесно, ти ж розумієш, це вже, знаєш, як легенди. Він і сказав, що в мене вдома така сама донька, такого ж віку, і теж біленька, і тримай гармошку. І вона прибігла додому, дуже радісна, що це в неї є музичний інструмент, а бабуся схопила і викинула в полум'я, в піч, тому що сказала, що там може бути або трава, або там може, ну, бути що завгодно, і що від ворогів ви не маєте права брати нічого, і вона її дуже насварила, і бабуся дуже часто розказувала таку історію. Ви колись були в Бабиному Яру? Ну, звичайно, була.
Я ж в Києві скільки років живу. Що ви знаєте про це місце? Ну, я досить багато знаю, тому що я досить багато читала, і я знаю, що це місце, де розстрілювали євреїв нацисти. Ну, я знаю досить багато історій, і, ну, якби ми ще зі школи все це знаємо про цю велику трагедію. Як ви вважаєте, чому такі трагедії, як Голокост, відбуваються? Ну, тому що є якісь такі періоди на землі, коли зло перемагає, і коли в нормальних людей вимикається розум. Тому що такі трагедії, мені здається, вони і зараз є. Просто в інших якихось країнах теж буває. Але просто той масштаб, який був тоді, коли просто якась маленька ображена людина, ображена в дитинстві, вона просто в якийсь момент досягла влади і змогла настільки змінити ставлення людей до інших людей, і коли вони просто, мені здається, нормальні, адекватні люди в якийсь момент стали зомбі і почали вбивати і нищити тих, з ким вони жили поруч. Ви думаєте, ця трагедія можлива через одну людину, через умовного диктатора, чи тому, що суспільство дозволяє цій трагедії статися? Я думаю, що це коли людина приходить до влади, і, звичайно, в суспільстві для цього є якісь економічні, політичні і соціальні чинники. Люди в той момент знаходяться на якомусь певному щаблі розвитку. І так складаються зірки, що вони починають чути і вірити в якусь нісенітницю. І все це відбувається саме так, ну, ніяк інакше. Як ви вважаєте, як має виглядати сучасний меморіал Голокосту? Знаєте, мені дуже подобається, як в Берліні підійшли до цього, да? А я б дуже хотіла, щоб він був дійсно сучасний. Щоб це була якась історія, пам'ятник, квіти. Я думаю, що з одного боку, да, це не місце, де ти зможеш веселитися і проводити якийсь досить веселий час, тому що я вірю в енергетику. І коли ти в Бабиному Яру, все рівно ти відчуваєш там, ти не можеш собі дозволити бігати, да? І там все рівно є ось оце таке почуття енергетики, є такої важкості. І коли ти, а коли ти ще почитав, коли ти знаєш всі ці історії, коли ти варився, коли ти знаєш свою історію, коли ти уявляєш, скільки там загинуло людей, дітей, жінок, який це біль і ці останні хвилини, і ти розумієш, яка там енергетика. Але разом з тим, ти розумієш, що це має бути щось світле, тому що має бути пам'ять про цих людей. І вона має бути якась така світла, тому що вони невинні жертви, вони невинні в тому, що вони навіть, більшість з них не знали, що з ними буде, куди вони йдуть і як складеться їх доля. Багато були наївні і вірили, що дійсно їх вивезуть кудись, їм буде краще або ще щось. Я не знаю, яким. Я вірю, що в Україні досить сильний креативний потенціал, і я думаю, що якщо віднайти крутих архітекторів, крутий якийсь віжуал і людей з якимось новим баченням і скооперувати, то можна зробити щось дуже круте. Я повірю. Але це... Да. Кажіть, як ви вважаєте, таке може повторитися, така трагедія може повторитися в Україні?
там вона може повторитися будь-де, не тільки в Україні. Чому? Вона може повторитися в будь-якомусь. Ну, тому що, ще раз кажу, якщо люди буде, чому вона відбулася свого часу, да? Тому що в Німеччині після Першої світової війни люди були досить бідні, вони хотіли чогось кращого, в них була криза економічна, і вони готові були повірити в будь-що, щоб жити краще. Зараз ми всі прекрасно розуміємо, що нас очікує знову економічна криза. Можливо, така, якої не була за часів Великої депресії. Коли людина виживає і думає про те, чим прогодувати своїх дітей, вона починає вірити в будь-які нісенітниці. Ну, ви розумієте, і саме в часи, коли були економічні кризи, активізуються різні секти, різні вірування, і людям простіше промувати мозок. Тому що піраміду Маслоу ніхто не відміняв за жодних умов. Ось і все. То що ми можемо зробити, щоб це не повторилося, як ви думаєте? Я думаю, що фільтрувати інформацію, по-перше, та, яка тобі надходить з усіх джерел. Я, звичайно, як людина, яка працює на телебаченні, не можу тут закликати і казати, не дивіться телевізор, але просто дивіться його з розумом. Да? Я думаю, що навіть в часи Другої світової війни були люди, які знали і пам'ятали, що таке любов до ближнього. Рятували тих, кого пригнічували, кого хотіли знищити. І любов – це найголовніше, що може бути в цьому світі. Просто не можна переставати любити і бути свідомим. Ну, бути свідомим, в нашій країні зараз це звучить, ця фраза, бути свідомим, вона вже якась трошки не така, але мова йде про те, що бути з якимось, з чистою свідомістю, з чистим розумом і адекватним, і розуміти, коли тобою маніпулюють, і просто пам'ятати про якісь базові цінності, про те, як любити людину, яка поруч, твого сусіда, твою родину, і не намагатися, щоб тобою не маніпулювали, більше читати, я не знаю, більше розвиватися, більше спілкуватися, більше подорожувати, але, знаєш, це дуже звучить смішно, особливо в часи карантину, коли ти не розумієш, коли відкриють кордони і коли взагалі це може бути. Але розширювати свій світогляд, і тоді все буде інакше, мені здається. Тому що коли ти недостатньо освічений, тобою дуже просто маніпулювати і твоєю свідомістю. І головне, напевно, що пам'ятати історію. Історія повторюється. А за що ви готові боротися? За що я готова боротися? За свободу? За свободу вибору власного. Що таке свобода? Робити те, що ти хочеш. Ну, звичайно, в рамках закону. І я вважаю, що в тебе має бути можливість реалізувати будь-які свої ідеї і бажання у життя. Ну, звичайно, вони мають бути адекватними. І ми зараз говоримо не про якісь негативні речі, да? А про те, що може змінити суспільство, що може змінити цей світ, і в тебе має бути право вибору. Бути тут або там, одягтися так або інакше, говорити тією мовою чи іншою, і робити все, що ти хочеш, тому що це найголовніше. Бути вільним. Вільним у висловлюваннях, у думках, у діях. А що вас радує? Що мене радує?
мої діти, сонце. Коли добре тим, хто поруч. Я адекватно оцінюю, що максимально змінити цей світ я не зможу, але зробити кращим життя для своєї родини – це в моїх силах. Змінити світ навколо себе, в своєму будинку, на своїй вулиці, у своєму місті. Коли кожен почне з цього, не буде чекати, що хтось прийде, месія, і зробить за тебе щось, і почне змінювати просто навколо себе свій світ, а тоді почнуться якісні зміни на всіх рівнях. От і все. Все дуже просто. Ну, звичайно, є якісь амбіції, нереальні цілі, нереальні штуки, але на все потрібно дивитися досить адекватно. А що для вас любов? Любов – це прийняття людини з усіма плюсами та мінусами. Яка ваша мрія? Яка моя мрія? Моя мрія створити такий, певно, що відеопродакшн або кіностудію міжнародного рівня, де про Україну будуть говорити із захопленням, і ми гордо будемо йти по доріжкам Венеціанського кінофестивалю, ми будемо отримувати Оскари, і ми будемо отримувати Каннські леви, і про Україну будуть говорити так, що це країна з нереальним потенціалом в плані креативу, і що тут дійсно земля, яка народжує таланти. Якось так. Що для вас найголовніше в житті? Мої діти. Дякую. І вам. Мені було цікаво. Клас, я дуже рада. Зараз.